Агенція «Лобі X» запускає кар'єрне консультування для ветеранів. Як це працюватиме, як і в яких професіях, компаніях можуть себе реалізувати колишні військові, поговоримо про це з Юстиною Дюсан, кар'єрною консультанткою ветеранського напрямку «Лобі X». Пані Юстино, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цю ініціативу і, власне, хто може долучитися до цієї програми і як це зробити? Перш за все, долучитися до програми може будь-хто із військових, які повернулися до цивільного життя, ветерани, або ж ті військові, які планують повернення і вже думають про те, як же реалізуватися в професійній своїй кар'єрі. Ми в Лобі X загалом працюємо у рекрутинговій сфері. Ми майже 8 років, і ми маємо величезний такий перелік відповідальних працедавців, бізнесів, які для себе шукають нових кандидатів. І ось метою ветеранського нашого проекту підтримки ветеранів є таке кар'єрне консультування. Після того, як військовослужбовці повертаються так до цивільного життя, може бути трішки складно зрозуміти, а що ж зараз відбувається на ринку праці, які реалії, тому що за 2,5 роки вже ситуація змінилася, ті сфери, які були такими надзвичайно успішними, зараз можуть переживати не найкращі часи, натомість з'явилися нові варіанти, нові опції, і дуже часто повернення до цивільного життя є таким моментом до того, щоб переосмислити попередню свою цивільну професію. Багато запитів від ветеранів є на те, щоб повністю змінити свою роботу і завершити з попередньою цивільною професією, знайти нову. Тому, оскільки ми в Лобі X останні 2 роки рекрутуємо до сил оборони, співпрацюємо із військовими в питаннях мобілізації, наповнення також бригад, то таким логічним продовженням нашої співпраці є ветеранський проєкт. Тобто, коли люди повертаються до цивільного життя, потребують підтримки, ми готові цю підтримку надати і, скажімо так, повністю провести цим шляхом до успішного працевлаштування. Ми не надаємо, звісно, що працевлаштування, тому що не є безпосереднім працедавцем, але ми допомагаємо ветеранам та ветеранкам бути успішними в цьому пошуку так реалізації себе. Пані Юстино, наведіть, будь ласка, приклади. От ви кажете, що багато ветеранів хочуть, ну, так би мовити, почати все спочатку в плані кар'єрному. Які професії вибирають? І для того, щоб почати все з нуля, напевно, треба вчитися? От як в цьому допомагаєте? Буває по-різному. Буває, треба вчитися. Таким чином ми разом під час кар'єрного консультування складаємо мапу так здобуття нових навичок. Складаємо навчальний план і допомагаємо підібрати відповідні курси. Інший момент – військовий досвід зараз у цивільному так житті є дуже важливим. Зараз є такий, скажімо, феномен, як мілітарітек, так, нова сфера, яка дуже швидко розвивається. Зараз дуже багато компаній, які очікують, що ветерани все-таки обиратимуть їх як працедавців. Тому попередній військовий досвід, навички, вони є надзвичайно важливими у поверненні до цивільного життя. Тому що так, запит на ці знання, на цей досвід є. Я би сказала, що приблизно вже з тих заявок, які ми отримали, насправді ми лише нещодавно запустили так комунікацію 2 вересня, але вже отримали від 60 до 90 заявок і вже на різних етапах їх опрацьовуємо. Приблизно 70% з цих заявок, так, ветерани, вони знають, куди вони хочуть, вони просто потребують допомоги в плані інструментів, так, створити резюме, підготуватися до співбесід, правильно себе запрезентувати.
Приблизно 40-30% – це запити «Допоможіть зрозуміти, а чим я можу займатися, де я можу бути корисним». Ще один такий дуже важливе таке спостереження, що дуже часто ветерани хочуть, попри те, що вони завершили службу, хочуть бути корисними і допомагати силам оборони. Тому вони вибирають для себе здебільшого компанії саме от в мілітарі так сфері. Скажіть, будь ласка, скільки ветерану доведеться заплатити за таку послугу? Це абсолютно, звісно, що безкоштовно. А Ніскільки. Скільки буде консультацій? Це буде одна консультація. Чи ви з ветераном будете весь час на зв'язку, поки він не знайде роботу? Він або вона? Я би сказала, що другий варіант, але залежить від запиту. Буває таке, що до нас приходять із запитом лише створити резюме, підготувати всі презентаційні такі матеріали, і далі вже людина готова рухатися сама. Але здебільшого ми супроводжуємо кілька місяців до моменту або успішного працевлаштування, або до моменту, коли ветеранка кажуть нам, що дякую, я отримав чи отримала вже всю допомогу від вас, далі я вже самостійно буду рухатися, тому ми не кидаємо просто після першої консультації, а це продовжувана робота, і ми орієнтовані на успішний результат, на успішне працевлаштування. Чи є запит від роботодавців? Тому що ми показуємо різні матеріали, і буває таке, що ветерани відмовляють, коли дізнаються, що вони ветерани. Я можу сказати, що ми, як агенція, ми притягуємо настільки відповідальні бізнеси, що вони приходять до нас із запитом, а дайте, надайте, будь ласка, мережу там кандидатів, так, саме ветеранів, тому що нам потрібні люди з цим досвідом. Ось, тому в моєму досвіді такого не було, щоб відмовляли саме за таких причин. Навпаки, ми бачимо величезний попит на те, щоб ветеранів працевлаштовувати. І всі ми знаємо, що зараз на ринку є кадровий голод. Тому це величезний людський капітал. І ті ветерани, які до нас звертаються, надзвичайно вмотивовані. Вони вкладають і в навчання, і в свої навички, і вони знають. Згодом ми допомагаємо з'ясувати, чого вони хочуть, але вони такі надзвичайно вмотивовані, це дуже класні кандидати. І якщо нас зараз дивляться якісь відповідальні представники бізнесів, будь ласка, звертайтесь до нас, ми вже формуємо мережу кандидатів і можемо допомагати знайомити так ветеранів та відповідальні українські бізнеси. Нас дивляться, пані Стину, не тільки представники відповідальних бізнесів, але й ветерани. Скажіть, будь ласка, куди звертатися ветеранам по допомогу? Знаходьте нас в соцмережах LobbyX. Ми розробили сайт, де в кілька кліків можна залишити заявку. І впродовж 2 днів робочих ми контактуємо із ветеранами. І хочу тут наголосити, що для нас особливо важливо підтримувати ветеранів у громадах. Тому що ті ветерани, які повертаються до міст, вони мають більше так можливостей підтримки. Але ті ветерани, які повертаються в громади, дуже часто можуть навіть не знати про такі можливості. Наші консультації онлайн з будь-якого куточка України можна підключитися, тримати зв'язок. Тому особливо ветерани у громадах, для нас дуже важливо надавати підтримку в пошуку нового місця роботи для вас. Я дуже сподіваюся, що після цієї нашої з вами розмови дуже багато ветеранів звернуться до вас, і ви зможете їм допомогти. Дякую вам дуже, пані Юстина, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, за те, що ви робите таку важливу і правильну роботу. Дякуємо вам. Гарного вечора. Нагадаю, це була Юстина Дусан, кар'єрна консультантка ветеранського напрямку LobbyX.